Весілля в обрядах від сватання до вінчання. Свідками давніх весільних традицій стали ті, хто завітав на фестиваль весільного обряду, що відбувався в Обертині на Прикарпатті. Тут можна було побачити етнічне убрання покутських молодят, як колись пекли весільний коровай, сватались та вінчались. Сили, мамо, тато, я вас дуже прошу, аби ви нас прийшли на весілля в Обертин. По раз перший. По раз другий, по раз третій. Спершу на весілля запрошували, тоді приступали до одного з найвідповідальніших моментів – випікання короваю. Цілий обряд, коли приходять кухарки, жінки приходять з села, щоб вона не була розлучена, щоб вона не була вдовиця, щоб вона була гарна господиня, тільки тим дозволяють випікати молодим коровай. Головне дійство відбувалося у день самого весілля. Спершу одягали нареченого, на пояс чіпляли тубівку, де ставили символи достатку майбутнього подружжя. На пояс – черес, який символізував силу юнака. Головний атрибут – захист легіня – це його капелюх. Капелюхи прикрашали завжди пір'ям з домашньої птиці і ковилою. За давніми традиціями наречену одягали у вишиту сорочку-сукню. Поверху гафровані накидка, яку на Покуті називали фатою, та фартух. Обов'язково прикраси, які символізували достаток та захист майбутньої дружини. Це є стрій Городенківщина, а це є Великий Ключів. Але все це є стрій Покутського краю. Увесь весільний одяг у давнину робили власноруч з домотканого полотна. Процес був тривалий. Стебла рослин відбілювали, терли, чесали. А вітака ж сідали за пряжу. Бачите, оце все воно вручну було, от рушня. Це ще десь років, вже, напевно, має 150. Мама носила чоловікова, з 900-го року народження була. Усе це дійство відбувалося під музичний супровід. Лунали десятки пісень, давніх та на новий лад. Ви чули, люди добрі, такою новину, що кухарка від старости вродила дитину. Загалом 10 прикарпатських сіл представили найцікавіші фрагменти своїх весільних традицій. Організатори фестивалю кажуть, у кожного з них вони унікальні. Оті традиції, як то було сватання, скільки чоловік мало йти, наприклад, в Обертині на сватання мало йти, непарне число. Коли вони мали йти? До сходу, до заходу сонця. Як це було? Це кожного в селі і свої традиції. Провели фольклорно-етнографічний фестиваль для того, аби давні звичаї змогли взяти на озброєння сучасні молодята. Відтак організатори фестивалю задумуються над тим, аби повторити це дійство згодом.